54-річна хмельничанка, що отруїлася грибами, померла через тривале самолікування, розповідає Валентина Щавінська. Ця жінка, яка померла, на 4 дні займалася самолікуванням, приймала сорбенти, і коли на 5-6 день вже стало їй погано, коли вона почала втрачати свідомість, вона аж тоді визвала швидку допомогу, але вже було пізно. Мухомор червоніючий. По клінічній картині після розтину хірурги, врачі, судмедексперти оприділили, що типове отруєння ядовитими грибами. Валентина Щавінська каже, це перший випадок смерті від отруєння грибами за 10 років в Хмельницькій області. Втричі зросла кількість отруєнь на Хмельниччині в порівнянні з попереднім роком. Це пов'язано із сприятливою погодою для росту грибів і масовим їх збором, пояснює лікарка. Усі випадки отруєнь були пов'язані із власним збором грибів, додає Валентина Щавінська. З розслідування цього вияснили ми, що значна кількість людей, які отруїлися грибами, збирала старі перезрілі гриби. І одного випадку отруєння, які куплені на ринку, в нас не зареєстровано, а люди самі збирали, не знаючи грибів. І дуже є важкі випадки, коли в реанімації вони лежали по 7-8 днів. Це значить, люди неправильно зібрали гриби. Хмельничанин Володимир гриби збирає 30 років. Чоловік каже, це рік один з найбільш вдалих. Хто міг, хто назбирав, стільки хотів. Зараз, звичайно, найбільше це збирають у нас це опеньки, які зараз ще теж багато в лісі, вони, звичайно, сховалися вже під листя. Чоловік згадує, вперше почав збирати гриби у 6-річному віці. З того часу майже не пропустив жодного грибного сезону. Тихо охоту, я не знаю, це ще з бабцею я ходив. Як казала, вона збирали варги. Це перші гриби, які я збирав, це ще було десь, напевно, до школи. Більшість людей, що є, маринують. Але ми не маринуємо, ми в основному тільки або сушимо, якщо нормальні такі з білих грибів, або відварюємо і морозимо. При зборі грибів потрібно бути уважним. Краще йти в ліс з досвідченим грибником, каже головний спеціаліст Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Євген Клок. Кажуть, не знаючи броду, не несуйся в воду. Не знаю, що це за гриб, то ти його можеш ним полюбуватись, але ти його не торкайся, не бери його в руки. Не можна збирати істівних грибів, якщо поруч росте отруйний гриб, розповідає Євген Клок. Не смертельне буде отруєння, але погано може люди на себе почувати, якась ступінь отруєння може бути. Тому що як вони поруч виростали, сильно отруєний гриб і істівний. Якщо ви берете там печериці, які вирощені в спеціальних приміщеннях, то там якби безпековий рівень набагато вищий. Вони ніби як, а в лісі все-таки ризик є, хто його знає, де той гриб зростав. Минулоріч у Хмельницькому не зафіксували жодного випадку отруєння грибами, додає Валентина Щавінська. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.